Вітаю на Суспільному. У студії ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Сьогодні у темі дня будемо говорити про літературно-меморіальний музей Миколи Островського у Шепетівці. Чому Мін'юст позивається до комунального закладу? Чого вимагають від музею? Наша колега Анастасія Збродова дізнавалася, як ставляться до музею самі шепетівчани та науковці. У Хмельницькому обласному літературно-меморіальному музеї Миколи Островського працівники закладу провели екскурсію для учнів 4-ї та 6-ї шкіл Шепетівки. Микола Островський – це письменник. Він деякий час жив у Шепетівці. Він написав книжку «Як гартувалася сталь», та він хворів хворобою, він був буквально прикутий до ліжка. Його честь у нас в Шепетівці стоїть пам'ятник та музей Миколи Островського. Зінаїда Руснак 14 років працювала в музеї Миколи Островського. Земляки збудували музей Островського, значить він мав велике значення без всякої ідеології, тому що книгу його любили, на фронтах його листівки писали з книги, як гартувалася сталь, розумієте? І далі саме путівку в життя і розвиток міста дав Микола Островський. Директорка Хмельницького обласного музею Миколи Островського Наталя Никова розповідає, представники Міністерства юстиції дійшли висновку, що назва музею підлягає декомунізації. В разі перейменування музею зміниться концепція. Це має бути музеєм радянської історії, музеєм 20-го століття, який має розповідати про справжню українську історію, без прикрас, без фальсифікації, і розповідати про біографію теж Островського, без прикрас і фальсифікації, і міфів. Шепетівчанин Юрій Вахоцький входить до ініціативної групи за перейменування. Потрібно змінити, тому що Островський входить до списку, наданого Інститутом національної пам'яті, списку осіб, причетних до терору червоного, до колективізації, до злочинної колективізації і до як організатор Голодомору. Кандидат історичних наук Володимир Ковальчук каже, що свої відомі твори Островський у Шепетівці не писав. Так, Микола Островський жив у Шепетівці з 1915 року, починаючи десь до 1921 року. Ну, це були, знову ж таки, юнацькі роки, коли він зростав. Але ж коли от він писав от свої основні твори, так, «Як гартувалася сталь», «Народжені бурею», то яке відношення от це, в ці моменти він мав до нашого міста? Ну, мабуть, мінімальне. Додає, музей потрібно реформувати. Цей музей давно настав час реформувати. І головне тут не назва, а як не стільки назва, як зміст. Я висловлював свою думку про те, що найбільш доцільнішим, як на мій погляд, буде, що він називався приблизно як от музей історії Південно-Східної Волині. Заступниця начальника управління культури Хмельницької ОДА Валентина Лукашук каже, на черговій сесії обласної ради, яка відбудеться 20 грудня, буде винесено питання щодо влаштування громадського обговорення зміни назви музею Островського. Рахує думку жителів області та представників Українського інституту національної пам'яті. На виконання пункту 2 статті 3 закону України про декомунізацію в назві юридичної особи не повинно звучати символіка, в тому числі і до символіки відноситься це прізвище, ім'я людей, які занесено в списку, які потрапляють під дію закону про декомунізацію. Що так далі не може відбуватися, тому що якщо ми цього зараз не зробимо, то Міністерство юстиції, воно зможе повністю зупинити роботу всієї установи. Детальніше з'ясувати, яким є музей, яким він може бути, нам допоможе Наталія Никонова, директорка Хмельницького обласного літературно-меморіального музею Миколи Островського. Вітаю вас, пані Наталю. Вітаю. Музей і далі носить ім'я Миколи Островського, а він входить до переліку історичних діячів, чия діяльність підпадає під дію закону про декомунізацію. Ця інформація є на сайті Інституту національної пам'яті. Чому не перейменували до цієї пори музей? Власне, нас за час прийняття, ну, від часу прийняття декомунізаційних законів змінилося, ну, я третій керівник.
Тетяна Грищук в 2015 році вона розпочала роботу по перейменуванню, але в 2016 році вона звільнилася і розпочав цю процедуру перейменування уже мій попередник. І вже як спадок це дісталося мені. За ці роки були різні версії, як би міг називатися музей Миколи Островського. Власне, складність назви полягала в тому, що сьогодні у нас не просто музей у чотирьох стінах. Сьогодні це є твір мистецтва. Відомих авторів – це скульптора і художника Анатолія Гайдамаки і Анатолія Ігнащенка. Це всесвітньо відомі художники, митці. І, власне, сам музей теж є унікально оформлений, унікальна архітектура. І сьогодні, ну, на той час, і сьогодні це, от, власне, знову ж таки, стає, ну, потрібно враховувати це у виборі назви. Крім того, хочу сказати, що в 2016 році наш музей було занесено до реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини. Це архітектурна пам'ятка місцевого значення, будівля музею Миколи Островського. Крім того, експозиція музею Миколи Островського, яка розповідає про життя і творчість письменника, вона є авторською роботою Анатолія Гайдамаки. І сьогодні Анатолій Васильович живий, здоровий, і ми знаємо, що таке авторське право. І тому потрібно, якщо змінювати, то змінювати уже за згодою його, тому що кожна зміна назви несе за собою певну зміни в експозиції. От, власне, всі такі чинники, ну і ще, звісно, фонди, тому що назва – це в першу чергу, це фондова колекція. Те, що має експонуватися в експозиції, те, що є таким серцем музею. І, власне, назви були дуже різні. Профіль – це історичний, однозначно. Згодилися це і погоджується більшість громади, це погоджується науково-методична рада. Ну, а назви – це на різну тематику, особливо, коли ми пішли вже працювати з соцопитуванням. От хочу вас якраз запитати. Ви проводили соцопитування і якось враховували думку, чи врахуєте на майбутнє думку? Враховували. Ми працювали над пошуком назви і серед громади, і серед фахівців, експертного середовища. От у мене є інформація про те, що і ви проводили низку круглих столів за участі місцевих краєзнавців, і ще на інших носіях були дослідження громадської думки. Розкажіть детальніше про це. Ну, в нас немало, небагато. Ось таке дослідження наше на декількох листках. Це починаючи те, що ми вибрали навіть з 2014 року, яким має бути музей, сучасність і з перспективи розвитку. Це тоді, коли вже до прийняття декомунізаційних законів було чітко усвідомлено, що Островський якби вже не герой нашого часу і потрібно шукати нові шляхи. І тоді якби і сама по собі визріло, що назва має все ж таки з часом колись бути змінена. І тому соцопитування, які ми запустили у соцмережах, ходили по організаціях, розробили анкетки, які роздавали на заходах, яких доводилося брати участь. І ми відкрили для себе те, що громада категорично проти перейменування. 73%, 76% було за те, щоб залишити музей без змін назву. Молодше покоління, вони вже
там більш от, на те, що зараз, як вивчається історія, вони більше спрямовані ось на ці нові архівні вже джерела про ті події, які висвітлюють, вони вже більш знають, і вони за те, що вже якась сучасність прийшла би до музею. Ну, вони теж там давали свої назви, що це музей радянського тоталітаризму. Коли ми вже почали напрацьовувати концепцію і саме повернули її на розвінчування, на пошук істини, на розвінчування міфів, створені радянською пропагандою, їм це було цікаво, і вони взагалі пропонували музей радянських міфів, щоб це була би правда і вигадка висвітлювалася в музеї. Ну і разом з тим, що Островський теж як плід тієї пропаганди на міфологізованій біографії теж висвітлювався. Були такі назви, як музей УПА, музей Південно-Східної Волині, зокрема, як наш місцевий краєзнавець має таку ідею. Але то вже займало малий відсоток. 2%, можу сказати, що містян громади було мені байдуже. От є така в нас категорія «мені байдуже». Експертне середовище – це музейники, художники, ну, різні митці. Так. Вони взагалі митці без змін. Ви що? Це твір мистецтва, це пам'ятник пам'ятнику, це музей в музеї, його тільки музеїфікувати. У нас, власне, такий варіант, потім ми вже пропонували до обговорення, що це музеїфікація об'єкту як один із засобів пропаганди, радянської пропаганди в 20 столітті. От, показувати, як вона втручалася, як вона цензурувала все, що де втручалася. І власне, більшість схилялися до того, що це історичний музей, який дійсно має показувати історію 20 століття, 20-те радянську, саме радянського періоду. Зокрема, Тетяна, ну, але ми були постійно от відчували якоюсь тою професійною такою інтуїцією, що те ось, ну, не те, ну, десь воно має наше бути. Хочу вас запитати от про що. Відповідно до опитувань, більшість оприлюднена ця інформація на одному з сайтів місцевих шепетівських, і там дійсно видно, що багато людей хочуть зберегти в назві ім'я Миколи Островського. Але є закон, і Микола Островський, повернімося до того, щоб ми показували скрін з сайту Інституту національної пам'яті, його прізвище там є і не забране. Як з цим бути? Ну, я хочу сказати, що сьогодні постать Миколи Островського доволі суперечлива. Як я вже сказала, що міфологізована така, як міфологізованою була історія. Навіть Інститут історії України, до якого звертався Мін'юст за роз'ясненням, вони не дали однозначної відповіді і написали, я бачила ці листи, вони прикріплені були до тих документів, які нам надсилалися, і вони дали відповідь, так, що він був в комсомолі, але його біографія потребує більш детального вивчення, дослідження навіть. Інститут національної пам'яті теж дуже цікавою дав відповідь для Міністерства юстиції, ну, під час того, як проводилося експертний висновок, робився в нашій назві. Зараз нашим глядачам хочу пояснити, про що йде мова. Громадська організація Товариство культурної спадщини «Заслав'я» звернулася до Міністерства юстиції України щодо вжиття заходів щодо вжиття заходів стосовно відповідності назви юридичної особи комунальний заклад культури обласний літературно-меморіальний музей Миколи Островського вимогам закону. Ми поцікавились у керівника громадської організації Володимира Федотова, що змусило їх звернутися до міністерства саме зараз, і яким він бачить майбутнє музею.
існування такого закладу пропаганди, як музей комуністичного злочинця Миколи Островського, є яскравим свідченням глибокої культурної кризи в нашому краї. Технологія брехні завжди має на меті позбавити людину відчуття реальності, порушити її право на розмову на рівних, а це є першим кроком до позбавлення всіх інших прав. Єдиним дієвим інструментом, що давав нам в руки закон в боротьбі з брехнею, було звернення до комісії з питань дотримання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного режимів в Україні щодо невідповідності найменування юридичної особи, і ми ним скористалися. Зараз ми очікуємо на ухвалення обласною радою 20 грудня рішення про проведення громадського обговорення з питання зміни профілю та перейменування закладу. Щоправда, і тут викликає застереження певна тенденція, що відображення в проєкті рішення йдеться про пропоновану зміну профілю музею з літературно-меморіального на історичний. Це одразу звужує предмет дискусії. На наш погляд, найвдалішим рішенням в цій ситуації було б перетворення закладу на центр дослідження села, діяльність якого була б зосереджена на аналізі історичних та сучасних сільських громад, економік, культур та способу життя, визначенню і презентації сільської місцевості, формулюванні, впровадженні і критиці сільської політики, взаємодією людини з сільським середовищем, як це широко окреслено дисциплінами сільської географії, соціології, економіки сільського господарства, плануванням і обміном досвідом. У фізичному плані це, звісно, перетворення закладу на громадський простір для мешканців і гостей міста, де б люди різних вікових категорій могли приємно, цікаво і корисно проводити свій вільний час в будній день чи на вихідні. Ось такий ми коментар отримали, телефонний від пана Федотова. 31 жовтня наказом Мін'юсту затверджено висновок про те, що назва музею не відповідає частині 2 статті 3 закону про декомунізацію. Прошу, продовжіть. От про той висновок, про який ви почали так, говорити. Я дійшла до того, яку відповідь для Міністерства юстиції дав Інститут національної пам'яті. Так. Вони повертаються до закону, так, що є такий закон, який, ну, у якому є такий перелік рекомендованих осіб. То, і все ж таки тут же зазначають, що вони рекомендують показувати Миколу Островського та його творчість у і висвітлювати у експозиції. І розповідати вже як про ту людину, яка допомагала встановлювати радянську владу, пропагувати її. Ну, в мене був, чесно, відверто кажучи, трошки такий когнітивний дисонанс. І я, ніби, я потім зрозуміла, чому. Уже, ну, це вже теж свого роду міфологізація, певно, того В'ятровича вже йде, що такий борець. Насправді, дійсно, коли ми почали вже співпрацювати під час ось цього уже розслідування Мін'юстом, так, з Інститутом національної пам'яті, я їм надіслала концепцію нашого музею, за яку ми хочемо втілити, тому що ми розробляли, я вже за себе буду казати, за свій час, коли я прийшла на посаду, це 2 роки, ми розробили нову концепцію, яка полягає в тому, що музей Миколи Островського має бути історичним музеєм, що він має розповідати про історію 20-го століття і має акцентувати свою розповідь історії саме на розвінчуванні ось тих історичних міфів. От, і тим, таким чином висвітлюючи історичну правду і, да, і об'єктивність. Повністю ми визначили місію, візію, цілі. Все. І запросили їх на диспо 24-го числа, тому що на диспуті ми мали презентувати ті напрацьовані назви, які ми працювали, вже визріли у нас уже протягом цих років. На жаль, на диспут 24 вересня до нас ніхто з інституту не приїхав. Приїхав
приїхали багато цікавих людей, зокрема, які працюють з тематикою 20-го століття. З Міністерства культури був Володимир Васильович Чорногор, з інституту музею історії України був вчений секретар. До чого прийшли? Ми прийшли до того, що громада прийшла в повній бойовій готовності і сказала, ні, музей буде таким, як він є. Ми проти перейменування. Приїхав Анатолій Васильович Гайдамака. Получився такий батл думок у нас на цьому диспуті. Фахівці теж вже зі свого боку, що натякали, що да, музей прекрасний, але все ж таки якісь зміни потрібні. Громада сказала ні. Я хочу запитати вас про те, що на якому етапі перебуває розгляд справи. Міністерство юстиції України звернулося до суду з позовною заявою до комунального закладу культури «Обласний літературно-меморіальний музей» Миколи Островського. І в цій позовній заяві суд просить припинити діяльність юридичної особи. 19 листопада датована ухвала Хмельницького окружного адміністративного суду про відкриття провадження в адміністративній справі за цим позовом. На якому етапі і що це означає? Бо ми звернулись до Головного управління юстиції у Хмельницькій області з проханням прокоментувати цю ситуацію, дати якийсь коментар, але отримали відмову, тому звертаюся до вас. Що це означає? Ну, я можу сказати, що це означає зі своєї точки зору, так, те, що я бачу, звичайно. А не як юрист. І ми всі ті матеріали, ми взагалі після диспуту ми планували це все подати на розгляд депутатів. От що такі-то думки, такі громада підтримує таку-то назву, така позиція, да. Але коли категорично було, що нічого ми не перейменовуємо, музей має бути збережений, і навіть не музеїфікація, не історичне, нічого. Я вже надіслала всі ці матеріали, нашого протоколу диспуту, все наші матеріали для Міністерства юстиції, і запросила все ж таки до нашого музею, ми дочекалися представників Інституту національної пам'яті. І коли вони, Наталія Іванченко приїхала і каже, тепер я розумію, за що ви тут так боретесь. Вона сказала, що унікальні фонди, унікальний музей і взагалі може бути супермайданчиком для переосмислення минулого. Про це ми говорили так. З юридичної точки. Далі, припинити діяльність, що це може Міністерство юстиції все ж таки роздивлялося, це тривало 9 місяців, так. Ці засідання. Вони прийшли до висновку, ну, як не крути, але Островський є в рекомендаційних списках, громада написала лист до Інституту національної пам'яті з проханням вилучити його, Островського, з цих списків. Ну, ніхто назад вже не піде, звісно. І таким чином Міністерство юстиції, як вони пояснили, що в законі нічого іншого не передбачено, ось в таких моментах вилазять такі прогалини, як ліквідувати юридичну установу, бо в неї, в її назві є назва людини, яка занесена до рекомендаційних списків. Ліквідувати юридичну особу, що далі буде списати? Зараз ми в обласній раді ініціюємо перейменування. До нас прийшла нещодавно ухвала суду відкрите адміністративне провадження. Про що я говорила. Так, ну вже рішення, вже суд буде вирішувати, як далі перейменувати нас, ліквідувати нас. Як так, це я вже тут не можу сказати рішення судді. От він буде, ми подали теж документи від себе, які ми вважали за потрібне. Міністерство юстиції виклало свою позицію в позовній заяві. Ну, а ми зараз ініціюємо вже процес перейменування, який теж буде дуже довгий. І тому, як хтось вже думає, що за місяць це має бути все перейменовано, то це не так, тому що це закон є про
перейменування в нашому випадку має відбуватися згідно закону про присвоєння імені юридичної особи. В нашому випадку вилучені імені фізичної особи з назви юридичної назви. Так. От. І це буде зараз тільки громадське обговорення, яке буде тривати 2 місяці. Далі обробка результатів. Тобто далі буде круглий стіл. А далі перейменування – це теж дуже довгий процес. Ось. Але нічого, ми працюємо, ми заручилися підтримкою Інституту національної пам'яті, тому що вони бачать прекрасний майданчик для висвітлення ось цієї історії 20-го століття. Музей буде. І ми надіємося, що буде. Музей буде. Дякую вам, пані Наталю, за участь у програмі. Бачимо, що ситуація поки що далека від вирішення, я так зрозуміла. Будемо чекати ухвали суду, висновків різноманітних інстанцій. І сподіваємось, що музей буде працювати. І надалі. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. І до зустрічі у наступній темі дня.